Шановні сміляни, 10 березня, 9.45, хотів би доповісти про стан справ. Ніч пройшла спокійно, мирно, тихо. Вчора день також пройшов більш-менш, були деякий час тривоги, були ракетні загрози, але наше ППО спрацювало вдало, зокрема в Черкаській області. Якщо ви чуєте десь якісь звуки, там багато надходило звернень про те, що десь вибухи, звуки, ну я хотів би сказати, що можливо, а можливо і неможливо, а точно, наші також проводять хлопці навчання, це Збройні Сили України. Тому на сьогоднішній день в Черкаській області все під контролем, ми щоденно збираємося і з військово-цивільною адміністрацією району, і з областю, проводимо спільні наради, поки що в області все мирно і спокійно. Хотів би доповісти про комендантську годину. Сьогоднішнього дня ми ужесточаємо правила комендантської години. У нас уже сьогоднішнього дня буде призначений комендант, зокрема по місті Сміла. Це служба ВСП буде працювати по місту, тому з комендантської години буде жорстка перевірка документів, тому що є випадки диверсійних груп або підозри на диверсійні групи. Тому, будь ласка, з комендантської години з 8 до 6 ранку не виходьте з своїх осель, не виходьте, не прогулюйтесь по місту, тому що дуже багато. Хотів би звернутися до таксистів нашого міста, для них теж розповсюджується комендантська година з 8 до 6 ранку. Може бути багато причин, люди кажуть, а в мене потяг іде на вокзал до 20.00, будь ласка, приїдьте на залізничний вокзал, побудьте там, якщо у когось якийсь потяг. Ми спеціально зробили ці евакуаційні потяги о 18 годині, для того, щоб людина встигла о 18 прибути, якщо супроводжуючий є, і повернутися додому до моменту комендантської години. Тому комендантська година сьогоднішнього дня буде ужесточатися. З приводу ліфтів, нагадаю, що ліфти також вимикаються на період комендантської години. Можливо, десь вони вимикаються в ручному режимі, можливо, десь вимикаються трішечки раніше, там о 19, о 19.30. З керівником сьогодні я поговорив, щоб затягнути максимально до 20 години, тому що люди повертаються з роботи і в своїх справах. Звернення надходять з приводу освітлення під'їздів в будинках, тому звертайтесь до своїх голів ОСББ. Це, зокрема, ОСББ регулюють освітлення в своїх під'їздах. Кого є які побажання, нарікання, будь ласка, ОСББ, думаю, може виправити цю ситуацію. В іншому, критичні об'єкти критичної інфраструктури працюють. Єдине, що збирались ми на нараду з керівниками комунальних підприємств, хотів би звернутися до мешканців, щоб вони з розумінням віднеслися до того, що комунальним підприємствам також потрібно, перше, платити заробітну плату, друге, платити за енергоносії, це електроенергія і газопостачання. Сьогодні механізму в державі поки що немає, як воно буде, але за електроенергію потрібно платити, заробітну плату потрібно платити, надходження в комунальних підприємств, плата за житлово-комунальні послуги значно знизилась. Я розумію і мешканців, що немає за що, хтось втратив роботу, хтось втратив засоби проживання, збільшилися ціни на продукти харчування, збільшилися ціни на паливно-мастильні матеріали, але з розумінням віднесіться, тому що підприємства сьогодні працюють, ми надаємо повний спектр послуг, і сміття вивозиться вчасно, і водопостачання, водовідведення, тому, будь ласка, сплачуйте за комунальні послуги, щоб у нас хоча б в цьому напрямку не було колапсу. Сьогодні ми справляємося повністю, але ж просив би сплачувати вчасно за комунальні послуги. В іншому все спокійно, єдине, знову ж повторюся, є перебої з поставкою ліків, перебої з поставкою продуктів харчування, але ми на це в деякій мірі не можемо повпливати. Знаю, що вчора було підписано там нашим керівництвом держави певні документи з приводу підвищення там цін на підвищення паливно-мастильних матеріалів, ліків і інших засобів, можливо, продуктів харчування. Як воно буде реалізовуватись, ми узнаємо трішечки пізніше, тому що вчора тільки вечором вийшов такий документ в державі. Хто буде його реалізовувати, я думаю, буду потім доповідати, як це буде діяти вже в межах нашого міста, в межах нашого району, в межах нашої області. В іншому, все добре, все спокійно, ми бачимо, що трішки ми ворога зупиняємо, ворог не просувається, тому Збройні Сили України, хлопці, дівчата, всі молодці. Слава Збройним Силам України, слава Україні і все буде Україна!